Pakline Group – надійний 3PL-партнер у сфері логістичних послуг в Україні та за її межами. Компанія надає складські та транспортні послуги, у тому числі з температурним режимом. Має сучасні склади у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Одесі та в Гостомелі. Щодня Pakline Group доставляє більше 2000 вантажів, а вантажообіг перевищує 10 тисяч метрів кубічних за добу. Наші клієнти отримують виключно індивідуальні рішення, завдяки яким в середньому зменшують свої витрати на 30% і збільшують оборотність товарів на 40%. Компанія оптимізує мережі, управляє запасами та надає цілодобову технічну підтримку. Pakline Group – комплексні логістичні рішення для вашого бізнесу.